Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Ну ось, товариш, навіть краще, ніж за життя. Здрасте. Ви хто? Петро Павлович? Петро Павлович? А? Гримера вже пішла? Ні, циклуєшся. Ого. Надія Сергіївна, треба вже товариша в холодильник запхати. Ну що за людина? Ні, щоб сказати, можна забирати. А це ще що таке? А що в тебе? Дніпропетровськ, лютий 75-го. Пізно ввечері у морзі при міському кладовищі виявили труп штатного ретушера. Жінку зарізали одним точним ударом у печінку. Надії Шурховецькій було 33 роки. За плечима невдалий шлюб, розлучення. Жила одна. При огляді сумочки вбитої не знайшли ключі від її квартири. Гаманець ось. Грошей не взяли. Ясно, Міш. Ти дізнайся адресу вбитої і їдь до неї додому. Але не сам. Візьми когось на підмогу. Як мило. Турбуєтесь? Що скажете? Ну що, вбили її звичайним кухонним ножем. На думку судмедексперта, смерть настала близько 3 годин тому. Це приблизно о 10-й. А чому вона лежить на столі для трупів? Вас це не дивує? Ну, тому що її сюди поклали. А там, бачите, кров. Продовжуйте. Скоріше за все, нападали саме тут. Угу. Поклали і накрили. Для чого? Що з відбитками на ножі? Та жодного чіткого. Я так думаю, що вбивця у рукавичках був. 3 години тому. А скільки людей тут було в цей час? Ну, з живих 2. Сторож і санітар. І ще 6. Але мертвих. Смішно. Я піду поспілкуюся з живими. А ви тут. Ви сторож? Так, я. Мені потрібно знати, хто тут був о 10-й вечора. Ой, гример був, санітар був, я був і міліціонер. Ви щось плутаєте. Міліція приїхала за 2 години. Та ні, не подумайте, я тверезий. Близько 10-ї вечора сторож вийшов в туалет. Коли повернувся, помітив чоловіка у міліцейській формі. Ви куди? Добрий вечір, товариш лейтенант. Вам допомогти? Я до Шурховецької. Термінова справа. Ліворуч. Перші двері. І вас це не здивувало? Та ні.
Це ж морг. Тут міліція часто буває. І то правда. І довго він тут був? Та хвилин з 10. Крики чули? Ні. Я ж телевізор дивився. А описати цього старшого лейтенанта зможете? Так. Стоїмо тихо, хто спускається. І дуже швидко. А ви хто такі? Міліція. А ти хто? Я Костя Хоменчук. Дайте пройти. Куди квапишся? Послухайте, у мене там трубу прорвало в туалеті. Мені потрібно терміново взяти інструмент в машині. Слухайте, я там людей заливаю. Давай так. Йдемо до машини разом і разом піднімаємось у квартиру. Ну добре. А що сталося? Ага, 35-та, наша. А, так ви до Шурховецької? Знаєте її? Ну так, ми ж сусіди. Не чули нічого підозрілого кілька годин назад? Ні. Добре, йдіть уже, ремонтуйте свою трубу. Двері до квартири Шурховецької були не зачинені. По всій квартирі розкидані речі. І що ми тут шукали? На кухні нікого, у ванні також. Спізнилися, зараза. Цікаво, у того сусіда точно трубу прорвало, чи він бреше? Не бреше. Ні, не бреше. Знайти вбивцю по гарячим слідам не вийшло. У першу чергу слідчі вирішили з'ясувати, ким був міліціонер, який з'явився у морзі незадовго до вбивства. Штатний художник районного відділу внутрішніх справ склав портрет потенційного підозрюваного. На вигляд років 50-55. Високий, але особливості обличчя приховувалися за окулярами та вусами. В процесі відкрився цікавий момент. Невідомий міліціонер був одягнений у синю форму. Таку співробітники міліції перестали носити за 6 років до подій. Форма увічнена завдяки віршу про доброго міліціонера дядю Стьопу. Цей мультфільм було знято у 1964 році. 5 років потому глава МВС Щолоков затіяв глобальну реформу міліції. Вона торкнулася і зовнішнього вигляду співробітників. Новим кольором міліції став маренго, хоча в народі він отримав назву мишачий. Образ дяді Стьопи міцно засів у свідомості радянських громадян, що призводило навіть до курйозів. Так, наприклад, уважний телеглядач зауважив, у 5-й серії «Ну, постривай» правоохоронці носять білі кашкети старого зразка. При цьому мундири правильні, кольору маренго. Оперативник Григорян працював у міліції 5 років. Стару гвардію вже не застав, тому по допомогу змушений був звернутися до майора Іванюка. Той щойно побачив портрет, відразу упізнав у ньому колишнього дільничного Івана Шурховецького, дядька вбитої Надії Шурховецької. Іван Пантелеймонович, ось що нам відомо. У вас був конфлікт із племінницею. 6 років тому вона подала на вас заяву. Ось, завдали тілесних ушкоджень, знято побої. Ви не дивіться, що там написано. Я вам розкажу. Будь ласка. Це все через її бувшого чоловіка. Акторчик недороблений. Це він нацькував. Іван Пантелеймонович стверджував, а з племінницею у нього були чудові стосунки. Для Надії він був наче батько. Допомагав з весіллям, часто бував у неї вдома. Мені скільки не шкода, невістка в мене золота, рибонька моя. Чоловік Надії за столом дозволив собі зайве. Поки всі відволіклися, він поклав руку на коліно симпатичної молодої гості. Ну і що там у вас за така термінова справа? А ти не розумієш! Дядь Вань, ви чого? У
нього спитай. Варвара Федорівна, водички дайте, будь ласка. Що сталося? Та нічого, що ти не бачиш? Напився, старий дурень. Звісно, я Наді тоді нічого не казав. Бо їм ще жити. А вона його так любила, що на дядька накатала заяву. Під його ви маєте на увазі Олега Марковича Тепличного? Так. Заслуженого артиста? Так, так, так. Вони через 3 роки розійшлися. Кобиль він. Я, звісно, на племінницю розсердився. Але ж родичі. Та вже й 6 років минуло. Які тепер образи? Давайте фактами. Де ви були 20 лютого після опів на 10 вечора? 20-го? На роботі, на нічній зміні. Я ж через те все тепер сторожую на вищій базі. І хто це може підтвердити? Напарник. Я прийшов о 7-й, він саме пішов додому. Ви не зрозуміли. Хто може підтвердити, що о 9:30 ви були на посту? Усе з вами ясно, Шурховецький. Стоп. Того вечора зав бази надзвонював. 3-4. Можете у нього спитати. А ми перевіримо. Це виписка телефонних дзвінків на номер сторожа овочевої бази. 21.30, 21.37, 21.50 і ще один дзвінок о 22.10. Завідувач підтвердив, увесь цей час сторож був на місці, відповідав на дзвінки. Часу між цими розмовами не вистачить, аби доїхати до морга і повернутися. Чоловіка відпустили. Потрібна була нова версія, тому для початку опитали сусідів. Та я кажу вам, що я нічого не чув. Ну, тихо було. А що взагалі про Надію можете сказати? Та що? Шкода її. Гарна була, ще й зовсім молода. І така, знаєте... Давайте по суті. Ну, якщо по суті, ну, пробував я до неї клинці підбити. Ну, розумієте. Сусід убитої розповів, що напередодні вбивства до нього подзвонила Надія. Вона була схвильована. Попросила дати їй на якийсь час фотоапарат. Будь-який. Фотоапарат? Нащо? Не знаю. Я думав, це такий привід. Ну, розумієте, я мужчина нічого так. Заробляю непогано. Фотографом у будинку побуту. Ясно. Спасибі. Товариш капітан. Ну? А що робити з кадрами, які вона відзняла? А що там? Я не знаю. Вона попросила проявити, але в мене часу не було. Плівка ще в фотоапараті. Ось. Саме ці знімки Гремер зробила перед смертю. А чий це труп? Швидшалова. Варвара Федорівна, я в морзі дізнався. Померла в віці 70 років. Тиждень не можуть поховати. Труп у холодильнику. Кажуть, вона якась актриса. Чевичалова? Та сама. Йшлося про народну артистку республіки Приму драматичного театру. У похоронному бюро колеги замовили для покійної не лише посмертний грим, але й прощальну церемонію. Її дата постійно переносилася на прохання директора театру. А яке відношення Чевичалова мала до нашої вбитої? Я знаю, що Надія працювала в цьому театрі гримером. Мені потрібні деталі. Така втрата для театру. Ой. Так, талант. Ви хочете знати, коли церемонія прощання?
Хотілося б. Завтра. Завтра о 10. А як давно ви працюєте в театрі? Та років 10 вже. Гримера Надію Шурховецьку пам'ятаєте? А як же ж? Це ж колишня невістка покійної Варвари Федорівни. Любила вона Надю. І навіть коли Тепличний її покинув, вона їй допомагала. Тепличний? А ви в театрі зовсім не буваєте. Олег Тепличний, заслужений актор, зірка вистави «Старий», син покійної Чавичалови і колишній чоловік Надії. Роль старого виконує Тепличний Олег Маркович. Слухайте, якщо його матері 70, то скільки ж тоді йому років? Молодий, 40. Грим. От і весь секрет. Грим, кажете? Зробить його і викопаний дід. Ще одне. Тепличний з Надією як розлучилися? Це ви краще в нього запитайте. Погано. Дуже погано. Угу. Під вечір до прокуратури завітав судмедексперт Ульянов. Слідчий вирішила показати йому знімки тіла. Синці. Знаєте, від чого померла? Задушила. Інфаркт. Ні, не схоже. Її душили. Я востаннє попереджаю, це бездарно Щукіно. Ну хоч якось відповідає своєму прізвищу. Пробачте, Олег Маркович, я дуже стараюсь. Я це чую 3 роки поспіль. Мені це набридло. Кусь, ось тут. Куся, гарно. А можна трохи почекати з автографами? Оперуповноважений Григорян. Громадянин Тепличний, у мене до вас розмова. Яка ще розмова? Щодо смерті вашої колишньої дружини. Вийдіть. А ви сідайте. Бідна Надя. Мені вчора сказали. Шкода. Звичайно, шкода. Але я не розумію, що ви хочете від мене. Вона якось осторонь трималася. Ні з ким не спілкувалася. Думав, ви розкажете. Може, знали недругів. Ну, ми з нею розлучилися і роз'їхалися, розумієте? Вона з театру звільнилася, і відтоді не було жодних контактів. Товариш Тепличний, а де ви були 20 лютого о 9:30 вечора? Слухайте, ви що собі думаєте? Вам краще відповісти. У мене через 40 хвилин зустріч в обкомі, я завтра матір ховаю. Йдіть, звичайно. А ви заходьте. Ей, а де всі? Мені що в обком, ось так їхати? Товариш міліціонер, вибачте. Слухаю. Я Лілія Щукіна, актриса. То це ви підглядали? Вибачте, я просто заради правди. І в чому правда? Бреше Тепличний. Ну, це якщо коротко. А якщо в деталях? Він вам казав... Здравствуйте. Він вам казав, що не бачив Надю, як розлучився. Це неправда. Вона приходила до нього. Сюди. У театр. Вони про щось говорили. Це було днів 5 назад. У кулуарах театру Щукіна помітила колишнє подружжя. Спершу навіть зраділа. Подумала, що вони знову разом. Але потім зрозуміла. Надія погрожує Тепличному. Це твій кінець, Тепличний. Добре подумай. Просто подумай. А чим вона погрожувала? Я не почула. Ну, хоча б якісь слова, деталі. Ні, нічого не можу згадати. У сищики вимальовувалася наступна картина. За кілька днів до смерті Надія Шурховецька робила посмертний макіяж народній артистці Чевичаловій. Швидше за все помітила на її шиї підозрілі синці. Сфотографувала їх.
Того ж дня зустрілася зі своїм колишнім чоловіком, актором Тепличним, і чимось йому погрожувала. Аби прояснити ситуацію, сищики вдалися до рішучих дій, домоглися перенесення церемонії прощання з народною артисткою. Коротше, все було так. Віддали її Надії на марафет та пішла фарбувати. Через хвилину вибігає і каже, скоро буду. А куди бігла, не сказала? Ні, я цю холодильник через годину дістав. Надя все гарно зробила. Забальзамували. Відтоді народна артистка у нас таки лежить. Чекає. Показуйте, показуйте. Чому не робили розтин? Ну так 70 років, померла в лікарні. Родичі не скаржилися. На яких підставах? Ну то давайте дивитися. Ви що робите? Не заважайте йому. Ну що, душили її? Володя, робимо розтин. Який розтин? В неї інфаркт був. Я їй папери від лікаря. От саме до нього ми зараз і поїдемо. Ось так от. Ціла палата для однієї людини. Ну, народна ж артистка. В обкомі просили виділити. Ну, а розтин чому не робили? Це не до мене. Самі розумієте. Інфаркт двічі на рік. Питань ні у кого не було. На обличчі Чевичалової синці. Ви що, не бачили? Ні. Ні. Але вам кожен скаже, що синці проступають. Не одразу. А відвідувачі у неї були? Лише син. Його дружина. Дружина? Надія? Вікторія. Вікуся. Він що, вдруге одружився? А яка на вигляд ця Віка? Вікуся. Висока, чорне волосся, красива. Він її ще Куся називав. Куся? Що? Знаєш, про кого йде мова? Оперативник уже чув таке звернення. Тепличний так назвав театрального гримера. Кусь, вистуч. Куся? Гарно. А можна з автографами трохи почекати? А як часто приходили Тепличний з цією Кусею? Він частіше. А вона, певно, раз. І коли саме? Ну, в той самий день, коли Чевичалову втратили. За скільки годин до смерті? Десь за годину. Ну, плюс-мінус. Дякую, лікарю. Ви дуже допомогли. А, це ви? А у мене немає часу з вами говорити. Та й бажання. Це ж ви перенесли похорон. Для чого? Чудово, що ви запитали. Відповідаю. Для того, щоб з'ясувати, хто вбив вашу маму, а потім і вашу дружину, колишню. Ви що, збожеволіли? Так, ви зв'язки свої побережіть. У вас скоро вихід, може і останнє. Та що ви говорите? Що таке? Що ви хочете від мене? Ви так і не відповіли. 20-го числа, о пів на 10-ту вечора. Де ви були? Ну, де я був? В обкомі. Просив, щоб матір поховали якомога раніше. З ким зустрічались? Ну, з цим, як його? Жигалкіним, він там головний по культурі. Перевіримо. Та що тут перевіряти? Все, починаючи зі смерті вашої мами. Маячня якась. Як подивитися? Ось вам факти. Вашу матір задушили. Це результати розтину. А свідки говорять про те, що за годину до її загибелі ви там були із своєю новою обраницею. Ну, а це тут до чого? Ну, так я бачив, що мама помирає. Я прийшов з... Коротше, я хотів познайомити її зі своєю майбутньою дружиною. Олег Маркович, ваш вихід за 5 хвилин. Та що це коїться? Ну, дайте ж вийти! Нехай йде. А ми на вас чекаємо. Тут. Тим часом перевіримо, чи була у вас зустріч з головним по культурі. Олег Маркович,
Терміново на сцену. Перевіряйте. Поки актор Тепличний був на сцені, оперативник зібрав необхідну інформацію. 20 лютого, на той час, коли вбили Гримера, у Тепличного було алібі. Він справді був в обкомі, обговорював церемонію прощання із матір'ю. Слідчі розуміла, так чи інакше, Тепличний причетний до загибелі матері і колишньої дружини. Але як саме – питання. Ну, що вам ще від мене треба? Ну, ви ж з'ясували, де я був 20-го числа. З'ясували. Але ж ви не будете заперечувати, що після смерті вашої матері сюди до вас приходила колишня дружина. Ну, от. Була. І погрожувала вам. Вона сфотографувала синці на шиї вашої покійної матері. А ми, коли маму забирали, синців ще не було. Таке буває? Вони проявляються не відразу. Олег Маркович, можу забирати. Олег Маркович, костюм я можу забирати. Клава, ну ти можеш почекати? Заслужений артист відпочиває. Мені ще в хімчистку треба. Скільки вам ще треба? Так, скільки вам справді ще треба? А вже все. Колего, а нагадайте, будь ласка, у п'єсі «Старий». Міліція є? Клава, вийдіть, будь ласка. Ні, Клаво, залишіться. І розкажіть нам, будь ласка, що це у вас за шинель така? Міліцейська шинель спектаклів. Так, ви мене вибачте, але мені ще в хімчистку потрібно. Костюмер розказала, днями помітили на шинелі бурі плями. Відтерти їх не вдалося. Дуже сподівається на хімчистку. А шапка до цієї шинелі є? Так. А можете принести? Тільки шинель залишіть. Я гадаю, що шинель сьогодні до хімчистки не поїде. Ми заберемо її до прокуратури. І вас також. Вночі з вилученим костюмом попрацював криміналіст. На шапці він знайшов кілька темних, довгих волосин. А плями на шинелі ідентифікували як кров першої групи. Добре, я все розкажу. Ні, я. Розумієте, мама дуже любила Надьку. Дуже. Більше за мене. Після нашого розлучення, завдяки мамі, Наді дісталася наша спільна квартира. Ну, а що я? Я стерпів і пішов у гуртожиток. Я теж у гуртожитку живу, і нічого. Вибачте, я заслужений артист республіки. Я не можу жити як раб. Продовжуйте. Мамі не подобався наш союз з Кусією. І вона сказала, якщо ми раптом одружимося, то квартиру перепише на Надьку. Тепличний провідував матір у лікарні, намагався переконати її не робити цього. Але жінка наполягала на своєму. Тоді Тепличний наважився на відчайдушний крок. Взяв свою нову кохану з собою. Добрий день. Це і є твій сюрприз. Мам, давай спокійно сядемо, поговоримо. Ви порозумієтесь. Ми не порозуміємось. Це ти зруйнувала шлюб. Ти зруйнувала життя іншої жінки. Я колись була на місці Надійки. І тому ми ніколи з тобою не знайдемо спільної мови. Мам, ну досить вже. Олеже, дозволь, ми самі поговоримо. На що ти розраховуєш, дівчинко? Мене не було. Я вийшов і стояв у коридорі. Раптом бачу, вибігає Куся і кричить, що мамі погано. А ви? Ну, а що я? Я побіг за лікарями. Поки знайшов, поки привів, заходимо, а... Мама... Мама вже померла. Так і було? Вийдіть звідси. Ходімо, прошу.
А ми продовжимо. То що сталося в палаті? Ну, розповідайте. У нас є висновки. Артистку задушили, вона ж не сама наклала на себе руки. Тепличного в палаті не було. Ну? Так. Це я її задушила. Я не могла дивитися, як колежка юрмиться у цьому гуртожитку. Та зрозумійте ви, ми нікуди не могли вийти удвох. Олежик боявся, що хтось побачить Настю і розкаже все мамі. І вона перепише квартиру на Надьку. З мамою все зрозуміло. Як і для чого ви вбили Надію? Вона мене шантажувала. Я готувала Варвару Федорівну до прощальної церемонії. І виявила на шиї синці. Синці? Буває. Вона ж не молода, може, падала. Падала! На шию! Слухай, твою свекруху колишню. Завтра поховають. Ти ж можеш не старатися. Я фото зробила. Що ти хочеш? Я хочу, щоб Олег зізнався у вбивстві. Або... Або що? Якщо ти його так любиш, піди від нього і звільнися з театру. Та пішла ти, шантажистка. Вона хотіла його повернути? Так. Ніяк не могла змиритися з тим, що Олег її розлюбив. А Олег розумів, що ви задушили його мати? Спочатку ні. Але після того, як Надька прийшла у театр і розповіла йому про плівку, засумнівався. А як вам на думку спав цей маскарад одягнутися в костюм міліціонера? Ну, я знала, що у дядька Наді на неї зуб. Я була, як він побив Олешка. А нещодавно він з'явився у нас у театрі. Слухай, можливо, я і справді вже якийсь... Застарий. Ти що, Олеже? Іван Пантелеймонович шукав роботу, влаштувався в театр нічним сторожем. За добу до першого робочого дня йому подзвонив директор і сказав, що необхідність у посаді сторожа відпала. Та заспокойтеся, я взагалі не знав, що ви роботу шукали. Ти не знав? Ти налаштував проти мене племінницю, і з-за тебе, паскода, мене звільніть і погнали, ти не знав! Відійдіть від нього! Ах ти, гидота! Ну от, я його запам'ятала. Шинель взяла у костюмерні. Ну, а грим тут я профі. Взяла ніж. Зателефонувала Наці. Сказала, що готова обговорити її пропозицію. Вона сказала, приїжджай. Плівка у мене. Ну ось, товариш. Навіть краще, ніж за життя. Здрасте. Ви хто? Чого ви мовчите? Ось так. Полізла в її сумочку, шукала плівку, але марно. Ну а для чого тіло на каталку поклали? Час хотіла виграти. Мені потрібно було знайти плівку. Але не знайшли. Всю квартиру обшукала. Нічого. Все ясно, окрім одного. Тепличний. Знав, що ви плануєте вбити Надію? Я сама. Все берете на себе?
Ви або занадто благородна, або занадто наївна. За подвійне вбивство Вікторію Бойко засудили до 15 років. Участь актора Тепличного довести не вдалося. Він продовжив виступати у театрі і в'їхав до квартири, яка належала його покійній матері. Усі 15 років Тепличний писав Вікторії Бойко листи. Співкамерниці читали їх як роман. У кожному своєму листі актор благав пробачити йому і не тримати на нього зла. Коли Бойко вийшла на свободу, їхній зв'язок припинився.